за місяць евакуйовували людей. У Тернополі повідомили про замінування залізничного вокзалу та ЦУМу. У лікарнях Тернопільщини встановлюють кисневі станції, які допоможуть лікувати поранених. Яка їхня потужність? Потрібно жити, але не забувати, що йде війна. Доброволець і воєнний журналіст Михайло Ухман розповів про роботу на передовій. У Тернополі вдруге за місяць повідомили про замінування залізничного вокзалу і центрального універмагу. Поліцейські отримали таку інформацію приблизно о 12-й годині, як і попереднього разу, розповів начальник вибухотехнічної служби Нацполіції області Ігор Васьків. За його словами, на місце подій виїхали усі екстрені служби, вибухівки не знайшли. Проводилася евакуація населення і проведеним оглядом приміщень та території даних установ вибухових матеріалів виявлено не було. Нагадаю, вперше за час повномасштабної війни про замінування залізничного вокзалу та ЦУМу повідомили 4 серпня. Тоді правоохоронці теж не знайшли вибухівки, каже Ігор Васьків. За його словами, за неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян передбачене позбавлення волі від 2 до 6 років. Тягач із кисневою станцією розвантажують поблизу другої тернопільської лікарні. Для неї вже залили платформу. Сюди підведуть електрику та обгородять, розповідає головний інженер медзакладу Вадим Ляшенко. Ця станція дасть змогу забезпечити лікарню повністю і в рази здешевшити вартість кінцевого продукту. В кінці на виході сам кисень буде вартувати куб кисню порядка 2-2,5 до 3 кВт, вартість 3 кВт електроенергії. На рідкий кисень за рік йшли мільйони. Киснева станція виробляє кисень із повітря, каже Вадим Ляшенко. Станція складається з 2 потужних генераторів повітря, через які йде захвачування повітря з вулиці. Потім повітря очищається і осушується. Є спеціальні фільтри і осушка. Потім вона йде, це в ресівери тут накопичується, повітря стискається і вже йде основний блок, це є так, серце станції, це є цеолітові колони. Там є спеціальний мінерал цеоліт, який є адсорбером і він розділяє власне повітря на кисень, який ми застосовуємо, і на всі решта домішки – азот, вуглекислоту і всі решта гази. Тимчасова виконувачка обов'язків директора медзакладу Тетяна Пискливець каже, станція дасть можливість підключити до безперервної подачі кисню одночасно сотню пацієнтів. Крім цієї станції, в нас ще є додаткові альтернативні джерела киснепостачання, є киснева бочка з рідким киснем, є кисневий генератор, але він в рази меншої потужності, ну і, звичайно, у випадку якогось аварійного стану є кисневі балони. Але вони у випадку масового поступлення пацієнтів, ну, зокрема, COVID-19 чи військовослужбовці поранені, так як ми працюємо у військовий час, можуть потрапити в нас в лікарню, вони, звичайно, не в повній мірі можуть забезпечити киснепостачання пацієнтів. Загалом у Тернопільській області встановлять 14 таких станцій, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, наразі встановили 4 – у другій тернопільській лікарні, Косівській, Заліщицькій та Гусятинській лікарнях. У 21-му році в листопаді місяці вийшла постанова Кабінету міністрів 1243 про проектування та встановлення кисневих станцій для опорних закладів. Держава закуповує кисневі станції, а кожній області було виділено кошти для здійснення проектування і підключення кисневої станції. Нам встановлюють в нашій області 14 кисневих станцій. В кожному лікувальному закладу було виділено по 765 тисяч для проведення проектно-кошторисної документації для і виконання того, щоб встановити кисневу станцію і підключити. Тобто це площадка, треба було залити її, і генератор, який буде гарантувати, що киснева станція буде працювати. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Один із соціальних закладів, який матиме альтернативний вид палива – це Копичинецька лікарня, розповідає заступник міського голови Копичинців Богдан Гусак. Чоловік каже, підготували котел, який працює на дровах. Старий планують демонтувати та придбати інший. Маємо там кошти соцекономи, якщо буде можливість, і казна нам пропустить ці платі, що ми хочемо ще один котел купити резервний, щоб він був підключений. Якщо нормальний котел, нормальної фірми, це десь 500 тисяч. Нам на сезон приблизно треба
1000-1200 складометрів дров. Частину ми вже заготовили. Чим ближче доставка, тим дешевше буде. В середньому десь за складометр 1500-1600 з доставкою. У Копичанецькій лікарні 100 стаціонарних ліжок, розповідає виконувач обов'язків директора медзакладу Роман Балицький. Чоловік каже, згідно з нормами у приміщенні лікарні, температура повітря повинна бути не менше 19 градусів. Потужності котла є такі пограничні для даних площ нашого закладу. І стоїть зараз така потреба, щоб доставити ще один котел меншої потужності, який би відігравав роль як і резервного, так і при дуже температурах до мінус 20, як допоміжний засіб обігріву. Ще один заклад, який готується до зими – Копичанецький дитячий садок «Барвінок». Тут зараз проживають близько 60 переселенців, розповідає волонтер Арсен Калічавий. Чоловік каже, у закладі недостатнє опалення, адже торік температура в групах була приблизно 15 градусів. Ми виграли там додатковий грант фінансування від організації КОР американської на заміну опалення в садочку. Експерти, які оцінювали, в першу чергу виявили максимальну неефективність труб і батарей. Тобто ми плануємо почати з цього, можливо, ще дійдемо до котлів. Житель Копичанців Іван розпочав підготовку до зими місяць тому. Чоловік каже, дрова заготовляє щороку. Сухостой можна було по телевізору оголошував, що можна йти в ліс заготовляти. От, то я з сином йшов, заготовляв. Нема надії на те, що газ буде, а як не буде газу, що робити? І от так, поки буде газ, будемо палити газом. Не буде газу, всяке може бути. Сусідка Івана Ірина Шевчук також готується до зими. Жінка каже, має котел на газі та дровах. Син пенсіонерки закупив для неї дрова, порубав їх та склав біля будинку, розповідає Ірина. Каже, тепер не боїться проблем із газом. Я працювала в лісництві і мені продають як по топнормі, як 4,627 кубів. Якщо є газ, то я використовую в місяць, так як мені дають по субсидії, 280 кубів, і плюс я допалюю дровами, то мені за зиму йде 6 складометрів. У Копичанецькому лісництві заготовляють дрова для населення та соціальних закладів. За цей рік продали 200 кубометрів паливних дров, каже помічниця лісничого Любов Чорна. Жінка каже, заготовляють дрова у місцевому лісі. Його площа – 3000 гектарів. Там переважно ростуть ясен та дуб. Вартість одного кубічного метра паливних дров – 1200 гривень, каже Любов Чорна. Люди приходять до нас, пишуть заяви, дають тільки свій код, місце проживання. І ця заява потрапляє в центральний офіс, обробляється до 3 днів. Тоді приходять, оплачують дрова і забирають. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Так, друзі, селище Піски, ось так воно зараз виглядає. Я зараз з хлопцями, з козаками Збройних сил України тут. Ви чуєте, там просто кількасот метрів просто розносять російську артилерію. Михайло Ухман – воєнний журналіст і режисер українських фільмів. Їздить на передову з 2015 року. Чоловік висвітлює ситуацію в зоні бойових дій, допомагає військовим і збирає матеріали для фільмів про українських героїв. Знаходячись в епіцентрі боїв, хочу показати, що відбувається насправді. Так, в тому числі не тільки перемоги, а й втрати, які в нас є, які моментами замовчуються. Ці кадри він зняв поблизу Донецька. Тут достигла пшениця. Михайло каже, ця територія постійно під обстрілами, тому провести жнива тут неможливо. Таких полів дуже багато. Сюди вже ніхто не заїде. І вся пшениця пропаде. Це просто, бачите, пшениця вже почорніла. Якщо б наші хлібороби це тут, де ми знаходимося, бачили, їм би серце зупинилось. А це фото з Пісків. Частина селища, каже, зараз окупована. Всі будівлі майже зруйновані, все потрощено, тобто це пустка. Колись ще там були ще будинки, а зараз вже просто живого нічого не залишилось. На цьому відео наші військові стріляють по позиціях російських окупантів. На Донеччині Михайло облаштував базу для волонтерів. Приблизно місяць тому російські військові обстріляли будинок.
Волонтери змогли забрати вцілілі речі. Під час наступного обстрілу будинок повністю зруйнували. Приїжджаючи додому, каже Михайло, бачить, не всі люди усвідомлюють, що відбувається на фронті. Я пам'ятаю, в квітні десь з'явилася інформація про наші втрати. Люди до того вважали, що ось росіяни загинули сьогодні 1000, 20 000 там вже цей. А тут раз ми чуємо, ай, божечки, 100 вбитих наших сонечок. Так ж їх було й більше. Михайло Ухман розповідає, пішов воювати в 2015 році. Тоді в армію його не взяли, і чоловік поїхав як журналіст. Та за зброю, каже, все одно довелося взятися. Там на одній з баз я побачив, що таке війна, побачив першу загибель. І зрозумів, що на той момент замість диктофону я користувався блокнотом і ручкою ще. Зрозумів, що крім того, потрібно брати ще й автомат. Вечір, близько п'ятої, як по годиннику, розпочиналися бої, це була Мар'їнка. Розпочиналися бої і завершувались десь близько 6-ї ранку. Тобто я знав, що від 6-ї, там від 7-ї можна писати, щось знімати, показувати побут і все, а вечір ми вже готувалися, бо знали, що будуть обстріли. Окрім цього, Михайло працював над фільмами. Це документальні та художні стрічки про вояків УПА та сучасних бійців. А ще видав книжку «Люди волі». Зараз, каже, його фільми «Шлях поколінь» і «Трохи нижче неба» показують в Англії, Канаді та США. Це приватні покази благодійні. За зібрані кошти я купляю, переважно це автомобілі поки що. Поки що це автомобілі і за зібрані кошти і відправляю на фронт. Перед початком повномасштабної війни мав ще кілька проєктів про УПА, але мусив зупинити зйомки. Зараз, каже, більшість часу перебуває на передовій. Приїхав на Тернопільщину, щоб знайти потрібну військовим техніку, і далі повернеться на схід. В нашій країні війна, і жодна людина, починаючи від малого, закінчуючи цим, не має про це забувати. Потрібно жити, потрібно сміятись по можливості, веселитись, ходити до друзів в гості, вітати батьків з днем народження, кохатись, народжуватись, але при тому не забувати, що йде війна. Соломія Строз, Андрій Прокопів, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Олена Моргун – абітурієнтка і планує здобувати художню освіту. Дівчина закінчила обласну профспілкову школу мистецтв. Каже, раніше малювала російськими фарбами, бо вони дешевші. З початком повномасштабної війни Олена вирішила повністю відмовитися від художніх матеріалів країни-агресора. Я познайомилась з багатьма вступниками, які вступають цього року, саме в чаті, де я з ними списалася. І я помітила, що дуже багато людей відмовляються від російських фарб. Я зрозуміла, що я не одна, нас багато. Олена каже, художники створили всеукраїнський чат, де обговорюють, як можна замінити російську продукцію. Я Марта. А мене звуть Аліна. І ми з Тернополя. Я хочу сказати, що проти війни можна йти багатьма способами. Я, до прикладу, відмовилася від російської фарби та від російських кольорових олівців. А я відмовилася вживати російські канали про малювання на Ютубі. Мене звати Юлія, я з міста Хмельницького. І вже як 5 місяців від початку повномасштабної війни в Україні проти Росії я відмовилась від російського контенту і російської продукції. Я Ліза, і я з Львова. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну я повністю відмовилась від російської продукції, в тому числі і від фарби, яка виготовлена в Росії. Проти спонсорства агресії ми відмовляємось від купівлі російських фарб для того, щоб не спонсорувати ворога. Олена каже, часто російські бренди маскуються під іноземними назвами. Це все треба дивитися, шукати, перевіряти, щоб бути впевненим в тому, що ти не спонсоруєш ворога. Я маю собі купила нідерландські фарби. Вони є досить дорогими, але вони є дуже якісними. Крім цього, за словами дівчини, є українські відповідники не гіршої якості. Коштують вони приблизно так само. Така ж думка у власника крамниці художніх матеріалів Ігоря Мочули. Дуже великий асортимент вона має, і це Нововолинськ. Мені дуже шкода, що той завод, який світовий, залишився в Росії і є в Росії. Я не знаю, що ті росіяни думають в голові, що в них, що вони наробили. Тернопільський художник Рустам Давлетов займається живописом майже 10 років. Він відмовився від купівлі не лише російських, а й білоруських матеріалів для творчості.
У нас в Україні досить розвинутий вже ринок художніх матеріалів. Критичної ситуації немає, тобто це немає такого, що ми залишилися без нічого. Альтернатива є, в деякій мірі там краще, гірше, але все рівно є що вибирати. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У матчі за третє місце грають команди «Луцьк» і «Дідібао» з Кам'янця-Подільського. Команда з Волині у цьому поєдинку перемогла з рахунком 62-43. Кращим гравцем команди «Луцьк» визнали Володимира Терьохіна. Це для нашої команди загалом великий досвід. Я також отримав безцінний досвід для своєї подальшої кар'єри та гри в цілому. Я дуже задоволений хлопцями, дуже задоволений сьогоднішньою грою. Вважаю, що ми зробили все, що мали. Тренер команди «Дідібао» Давид Дудчак каже, його підопічні не виграли в жодної команди під час змагань. Тут доволі сильні команди, але вони всі старші за нас на рік, а за нашу команду і на 2 роки. У нас 9-й рік все. Але для дітей мої це дуже хороший опит. Вони стараються. Тут, понятно, нам важче, так як ми. В такому віці, навіть рік, це велика різниця. Воно видно і впливає навіть по росту, по качеству ігри, по техніці. Також гравці з Кам'янця-Подільського грали з командою «Тернопіль-2». Рахунок зустрічі – 62-44 на користь тернополян. Тренер переможців про турнір каже. Тернопіль виставляв 2 команди. У нас одна була 2007-го, друга 2008-го року. Хлопці, як на мене, проявили себе доволі непогано. Вдалося здобути перше-друге місце. А іншим командам хочу просто подякувати за участь, тому що такий турнір є дуже важливою складовою. Зараз йде підготовка до сезону. Ми не знаємо, яким він буде, але сподіваємося, що він буде. Тому ось такі турніри для нас є дуже важливими. Капітан команди «Тернопіль-1» Роман Чопик отримав нагороду кращого гравця команди. Каже, до турніру готувалися більше місяця. 4 тренування на тиждень було, і кожного понеділка ми грали зі старшими, щоб працювати там в захисті, дії, в нападі. Найважче було грати, напевно, з Луцьком, там команда сильніша, хлопці високі. Організатор турніру Михайло Валько розповів, цього літа такий турнір в Тернополі проводять вдруге. Це підготовка до старту сезону серед команд дитячої ліги. Коли він розпочнеться, наразі невідомо. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Чорткові учасниці танцювальної студії відзняли патріотичний ролик. Як розповіла хореографиня-постановниця Світлана Міщенко, ідея виникла, коли вона перебувала у Польщі. Бо, каже, коли почалась повномасштабна війна, заняття довелося тимчасово призупинити. Місяці я себе просто банально відчула там, як пташка в клітці, тому що страшенно сумувала за всім, що залишилось тут, за своєю роботою, за своїми дітьми, вихованцями, за своєю домівкою. І почувши пісню «Home», це назва пісні, яка так і перекладається «Дім», у мене виникла ідея відзняти такий перформанс своїми дітками на нашій мальовничій природі. У квітні, за словами Світлани, вдалося відновити роботу студії. Зараз у ній займаються і дівчата, які тимчасово переїхали у Чортків з інших областей. Тому їхній танець – це про те, що об'єднує українців, каже хореографиня. Про любов, щиро, вірно, до своєї землі, до своїх, до свого. Підготували танець за 3 заняття. Намагалися більше імпровізувати, каже Світлана. Це постановка у стилі контемпорарі. У ній взяли участь 13 дівчат віком від 12 до 15 років. У нас ми розуміли свободу, любов до свого краю. Ми танцювали її з легкістю. Зйомки – це завжди важко, але ми отримали кайф, тому що ми були разом. Зйомка тривала 4 години, але ми цього навіть не відчули, бо ми були в процесі. Нам дуже пощастило з погодою, тому легко стало. Готовий ролик опублікували у Фейсбуці та Інстаграмі. За 4 дні його переглянули більше 6 тисяч людей. Лілія Лобур, новини на Суспільному, Тернопіль.